статистичних матеріалів. Дослідження, які проводилися амаль кожні 5 років, а то і частей. І, може бути, там от зашмат, скажімо, цей перший розділ насичений статистичною інформацією, лічбами, ну, але я свідомо пішов на таку ризику замучить читача лічбами і статистики, але по меншій мірі нужно максимально вот, собрать всю інформацію, як виглядала наша радянська шляхта у таким соціальним зрезі. Тому що на самой справі шляхта була соціальною групою вельми разнастайною. Велізарна дистанція була поміж різними представниками шляхетського стану відносно їх статусу, майомосного становища і, звісно, ролі в житті громадства. Були такі прозвища, як у нас на Городенщині, як Сапеги, уладальники Зельви, Деречина, Кружанов, такі прозвища, як Тишкевичі, уладальники Свіслачі, Условські, які узвисились у 19 столітті, багатеї у повіті Слонімському, першу чергу. Но это на сегодняшний день, как мы назвали бы их олигархи, миллиардеры, велизарные маёнтки, велизарный уплыв, велизарные махчимости финансовые, ну не завжди часто велизарные долги так само мели. А з другого боку, наприклад, вот, коли читаєш эти списки шляхти, із чого вони жили, чим займалися, зустрічаєшся жабрак, жабровал. Вот шляхт, жабрак. На меня это вот, читаешь в документе, так вот, справав собі уявить этого шляхтича жабрака. Будучи жабраком, він тим не менш заховував свой шляхетський статус, і в документах його записували менавіта жабраком. Ну, навіть по закону його і бить не могли там поліція за яку-небудь провинність. Це, наприклад, шляхтич і род занятий, як там в документі пишеться, девиц содержащий. Худшее за все, что имелся на увазі публічний дом, який, що ще могло. Але от шляхтич, який займається таким одним, не зовсім, може бути, з етичного пункту гледження, пристойним бізнесом. І велизарна кількість самих грошей, пройдущих в першому годі, одразу переводить своїх селян на вельми м'які умови, чим визвав незадоволення і гнів многих землеуладальників у Гродненському повіті. У той же час брат його уладальник Привалки, і він такий от Казимир чиновник, він якраз лояліст, лояльний, а Ян узначальна тайною повстанською організацією. Утягує повстання свого племінника Сигізмунда Рублевського, за чого той так само потім арештований і висланий. Сигизмунд Рублевский, приезжая с Киева, молодой студент, он думает, вот сюда по лесах повстанцы ходят, а нигде, приезжая, нигде не видать. И он хотел одразу идти змагаться, ну а вот свояк пропонує ему быть секретарем у повстанской организации Повета. И через некоторый час, довольно хутко, как он изначально, Сильвестрович, повстанскую организацию, арештовывает его, приговорывает до смертного покарания, а Михаил Муравьев заменил это смертное покарание на каторгу. А он оказался на каторзе, где долучился до повстания каторжников супроть каторжных умовов працы, як это говорится, Байкальской обводницы, Байкальской окружной дороги, год был присужден до году працы у Кайдана. Вызволенный был, вернулся в Казань, дозволено было жить в Казани, потом под Киевом, приезжал и в Божу свою, допомагав жонці і дітям майонцям попорадкувати, але мусить вже так до кінця життя Кочетково вернутися у Божу йому не було дозволено. Да? І от ця статистика, звісно, мені здається, вона, ну, в книзі, може бути, вельми насичена, може і буде складно читати, але по іншій мірі, мені здається, такий зрез шляхти подає.